Після остаточної капітуляції демократії в Росії, мова про зміни в Конституції та пожиттєве президентство Путіна, його режим всерйоз зайнявся журналістами. Вчора ФСБ затримало екс-журналіста Івана Сафонова, підозрюючи його у державній зраді. А коли його колеги вийшли на протест, то почали затримувати всіх підряд. В СІЗО потрапила навіть Ксенія Собчак. Як екс-журналіст зрадив Росію – наш наступний сюжет. Путін правитиме ще 12 років, а от свободи слова в РФ вже точно не буде. Нові протести, як завжди, закінчилися арештами. Цього разу під роздачу потрапили журналісти. Затримали понад 20 журналістів, які вчора вийшли на акцію в знак підтримки звинуваченого у державній зраді журналіста Івана Сафонова. Серед затриманих опинилася і телеведуча Ксенія Собчак, яка на акцію прийшла у футболці з написом «Свободу Івану Сафонову». Я просто прийшла в масці і записувала підводку до обережно новини. Усі намагання випитати, за що затримали Собчак, виявилися марними. Ви повинні мені, як мінімум, пояснити, що я порушила, знімаючи там і будучи ось в цій майці. Ксенію відпустили лише через кілька годин. Та адвокат телеведучої каже, Собчак доведеться повернутися у відділок, аби там скласти протокол про порушення порядку проведення акції, за що телеведучий загрожує штраф до 20 тисяч рублів. Я що, брала участь у пікеті? Я проводила несанкціонований мітинг? Су-35 в Єгипет за 2 мільярди доларів. Тоді, після публікації матеріалу, держсекретар США Майк Помпео погрожував Єгипту санкціями. Стаття була видалена з ресурсів через можливе притягнення редакції до адміністративної відповідальності за розголошення державної таємниці. Про політичний підтекст говорять і колеги по цеху. Іван Сафонов – відповідальна, чесна людина, справжній професіонал і хороший друг. Я не вірю в ті звинувачення, про які йдеться зараз, але маю підстави вважати, що це спроба розправити за те, що Ваня робив як журналіст. І я сподіваюся незабаром побачити Івана на свободі. Прес-секретар Дмитро Пісков у свою чергу запевнив, затримання Сафонова ніяк не пов'язане з його журналістською діяльністю. Ми всі знаємо його матеріали. Вони відрізнялися глибокою експертизою. Але, на жаль, такі звинувачення озвучені. Ми знаємо, що у наших контррозвідників роботи багато, турбот багато. І вони роботу виконують дуже якісно. У державній корпорації «Роскосмос» відповідальність з себе знімають, запевняючи, що арешт Сафонова ніяк не пов'язаний з його теперішнім місцем роботи. Півтора місяці тому він був запрошений для висвітлення діяльності Роскосмосу. Доступу до закритої інформації не мав. Про призначення 30-річного Сафонова на посаду радника генерального директора Роскосмосу стало відомо у травні цього року. На цій посаді йому було доручено впровадження внутрішньої інформаційної політики та керувати кількома проектами. До речі, з попереднього місця роботи Сафонова звільнили через його відмову відкривати своє анонімне джерело. За останні роки в Росії ЗМІ, які критикували владу, відчували потужний тиск, в тому числі за допомогою сумнівних судових процедур. Так минулого року російського журналіста-розслідувача Івана Голунова арештували за нібито розповсюдження наркотиків. Повідомляється, що у відділку журналіста били, не пускали до нього адвоката і не дозволяли зустрічатися з сім'єю. Свободу слова, а точніше її відсутність у РФ щорічно помічає і міжнародна організація «Репортери без кордонів». У їх рейтингу Росія на 149-му місці з 180 можливих. На конференції ОБСЄ Росію також критикували за утиски свободи слова. Проте Кремлю байдуже на будь-які звинувачення ззовні, і вони надалі продовжують придушувати непідконтрольні ЗМІ. Держдума РФ вже ухвалила закон про заборону поширювати недостовірну суспільно значущу інформацію в медіа, який фактично дозволить Роскомнагляду без рішення суду блокувати доступ до сайтів видань. Також Держдума ввела покарання за прояв неповаги до влади в інтернеті. Роскомнадзор вимагатиме від власників сайтів видалити таку інформацію протягом доби. В іншому випадку вони будуть заблоковані.